Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм черговим джемпером, зв'язаних в стилі інтарсія, або ще як це називається, колор блок. В'язала я його з багатьох кольорів. Щось нове, щось старе і декілька залишків. І в це в мене вийшов мій джемпер такого плану. Зараз ви повністю його побачите в повному розмірі на манекені. Подивіться. Поки ви роздивляєтесь його, я трошки вам розповім, як я його в'язала, що я робила. Горловина в мене кетльовка, гачком, ви це побачите. Я вам розповім, як я перехрещувала нитки, щоб вони не розходилися. Я вам розповім, як я закриваю скіз плеча за декілька прийомів, і що я роблю для того, щоб не було ступеньок. Як я набирала петлі з пройми. Пройма у мене, якщо ви бачите, трошки скошена, спущене плече. В общем, багато чого ви побачите, що я раніше такого ще не в'язала. Верніше, я його в'язала, але не знімала ще відео. Це було давно, і тому на відео буде в мене це перше. Якщо вам це цікаво, пропоную подивитися, як все це я робила. Іноді для того, щоб зв'язати щось нове, треба розпустити щось старе. Цей джемпер а-ля Хейворд я в'язала десь 3 роки тому. Коли я купувала цю пряжу, мені здавалося, що це найкращий варіант по кольору. Це, до речі, це пряжа Lana Gold Fine. Я його зв'язала, рази 3 я його одягала, а може й менше. І чомусь, як зараз каже молодь, він мені не зайшов. Вирішила, що нехай полеже до кращих часів, а там вирішу. І забула за нього. А це знайшла у шафі цей скарб. І вирішила, а чому б мені його не розпустити, не додати якихось кольорових ниточок і не зв'язати щось веселіше. Так що сьогодні я його починаю розпускати, потім ниточки буду відновляти, я потім розповім, як я це роблю. І буду в'язати собі іншу річ, яка, можливо, мені більш сподобається. Ну ось, я вже розпустила светр і зробила покращення ниточок. Пропарила їх. Ви бачите, як виглядає, і вона як новенька. Один моточок я залишила без покращення, без пропарювання. Бачите, як виглядає нитка не пропарена. Пропарю я і цю. Як я це робила? В інтернеті є багато пропозицій, як це робити? Через носик чайника, там, у друшлаку і багато чого. Через носик чайника це займає дуже багато часу. Треба це все перематувати. Ну, перематувати треба не швидко, щоб вони вспіли пропаритись. І це займає багато часу, відволікає від іншого. Тому я вирішила, не знаю, як це мені прийшло в голову. Зараз я вам покажу свою приспособу. Мабуть,
ті жінки, які займаються консервуванням влітку, знають, що це таке. Це приспособа для пропарювання банок. Я вирішила застосувати для свого пропарювання. Отаким чином, так би мовити, до гори дрига, я кладу цю штуку на кастрюлю. Сюди кладу моточок. Звісно, у кастрюлі вода, вона вже закипіла. Я положила цю приспособу, зверху моточок, а зверху ще одну кастрюльку, щоб накрити цей моточок. Ну, у мене якраз підходить кастрюлька по діаметру, що вона не звисає, не прилягає до моточка, а просто така криша в нього виходить. І десь минут 5 воно там кипить. Вода кипить, я займаюся своїми справами, потім підходжу, знімаю кастрюльку. Опа-на! Звісно, цей моточок, він такий, як вроді вогкий, пропарений. Ну, потім він дуже швидко висихає. Кладу інший і так далі. Все, що мені треба пропарити, я таким чином пропарюю. Якщо вам це корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, запитуйте, я вам все відповім. Я вирішила зв'язати інтарсію з якимись геометричними фігурами. Назбирала різнокольорових ниточок, щоб було яскравіше. Це теж Lanagold Fine. Це, я не пам'ятаю, що це таке, але по товщині я бачу, що воно підходить під Lanagold. І тому я його теж буду використовувати. Ну, поки що все. Як розпочну, трошки прив'яжу. Якщо в мене щось буде виходити гарне, я вам покажу і розкажу, як я це роблю. Отже, я зв'язала зразок, розрахувала петлі. Я завжди обов'язково в'яжу зразок, пру його, а потім розраховую, висушую, а потім розраховую петлі. Зв'язала, набрала петлі, зв'язала гумку переда і гумку спинки. А потім з'єднала її у першому ряду, як я вже почала в'язати тіло самого джемпера, з'єднала в одне, щоб в'язати по кругу без швів. Я чогось не люблю шви. Багато хто каже, що шви – це обов'язково. Мені це не подобається. Я в'яжу так, як я хочу. І вже почала в'язати інтарсію. Я ще не вирішила, де в мене спинка, де в мене перед буде. Де красивше мені буде інтарсія видаватися, там і буде перед. От, тут у мене беж сіре, тут у мене сірень сіре і переходи. Я в'яжу по кругу, ну так би мовити по кругу. Це так називається по кругу. Все одно воно в мене виходить поворотними рядами. От у цьому місці мені потрібно розвернутися. Я перевертаю в'язання. Для того, щоб як я дійду до цього краю по ізнаночній стороні, і щоб мені з'єднати два полотнище, я роблю отакий накид і далі починаю в'язати ізнаночними петлями далі. Зараз я вам покажу, як я в інших місцях інтарсії з'єдную полотна. Ось так виглядають вони, ці місця. У цьому місці ось як, трошки інакше. Я зараз дов'яжу до цього місця і покажу, як я тут з'єдную
одне з другим, щоб не було дірочок. Дов'язую до з'єднання двох кольорів, прив'язую останню петлю бузкового або рожевого кольору, я ніяк не визначусь, який це колір, прив'язала. Тепер що я роблю? Оця нитка, якою я щойно в'язала, в мене залишається в такому положенні, а та, якою я збираюсь в'язати, перекриває цю ниточку. Так, я підтягую, щоб петлі були щільніші. І продовжу в'язати вже сірою ниткою. Так. У цьому стику також я буду робити, як в попередньому. Далі такий же стик. А той, де я робила накид, я покажу, як я його буду прив'язувати. Дов'язала я до боковини, де я вам розказувала, що я роблю накид. Ось він. Оце остання петля сірого кольору. Що я зараз буду робити? Я прив'язую останню петлю і накид разом виворотнюю. Підтягую петлі, розвертаюсь. Тепер я буду в'язати по лицевій стороні. Ось так у мене виходить. Не видно ніяких ниточок іншого кольору. Бузковий – це бузковий, сірий – це сірий. Ніде вони не виглядають. Зараз я дов'яжу до цього стика. Покажу, як я з'єдную один і другий колір з лицевої сторони. Я забула вам сказати, що тут на сірій пряжі я також роблю накид. Кожного разу то на сірій, то на бузковій я буду робити накид. Чому? Я не йду далі по кругу, бо в мене нема тут бузкової ниточки, вона в мене залишилась. З цього краю. От як я до неї дойду, по лицевій стороні дов'яжу сюди, от тоді я вже буду прив'язувати таким же ж чином сіру ниточку. Дві разом. Петлю пускового кольору і накид сірого кольору разом. У мене два різних кольори, і мені треба їх з'єднати. Також, як і по виворотній стороні, я оцю нитку залишаю так, а бежеву, тією, що я буду в'язати далі, підтягую, перехрещую і починаю в'язати далі. Виходить, що у мене три стики прив'язуються таким чином, з перехрестям, а четвертий за допомогою прив'язування разом останньої петлі одного кольора з накидом другого кольора. Зараз я на лицевій стороні покажу, як я роблю прив'язування разом дві петлі. Дов'язала я до того стику, де перехрестя неможливо зробити, бо нема тут іншої ниточки. Вона в мене залишилася в другому місці. І тому я прив'язую. Я перевертаю бузкову петлю і прив'язую її разом з накидом, який я робила, коли в'язала сірою ниткою. Все, прив'язала. Розвертаюсь. Знов таки роблю накид. І вже в'яжу по зворотньому ряду. Вже я вам показувала, як я це робила. До речі, я згадала, що я вам не показала, які у мене тут кромкові петлі на гумці. Коли я вирішила, що у мене тут будуть розрізи,
чи, як моя бабушка казала, розпіріхи. Ну, назвати їх шліцею якось не назовеш, бо там повинні бути перехрещення. А тут просто дві дірки у мене вийшло. Так от, подивіться, які охайні кромкові петлі. Звичайно, коли ми в'яжемо, знімаємо на початку ряду, прив'язуємо кінці вивороднію, вони виглядять зовсім не так. Вони трошки розхлябані, так сказати. І якщо ви не знаєте, як це робиться, я вже не буду тут це показувати, бо коли в'язала, не згадала про те, що треба показати. У мене на каналі є відео, в якому я розповідаю, як це можна зробити. Якщо вас це зацікавило, подивіться. Продовжую в'язати цей джемпер Color Block. Я вже дов'язала до пройми, розділила на спинку і перед. Спинку я вже закінчила повністю, вив'язала горловину. Ось вона моя горловинка. Зараз я по ниточкам. Це я залишила ниточки, щоб потім шивати. Ось горловина на спинці. Ось вона яка. Вона не глибока, звичайно. І скос плеча. Ну, спочатку, коли я вив'язувала від того місця, де я розділила на спинку і перед, я робила додавання петель, щоб у мене був такий нахил. І я додала 9 петель через промежутки рядів, десь у кожному сьомому ряду я додавала петлі, вив'язувала я їх з нижнього ряду, з петлі нижнього ряду. Коли прив'язала стільки, скільки мені треба для моєї пройми, у мене тут 20 сантиметрів, вона доволі вільна в мене, не обтягує руку, я так і хотіла. Потім вив'язала скос плеча. Скос я вив'язала за 3 рази. Розділила петлі, які я оставила на плече, і за 3 рази їх закрила. Тим часом вив'язуючи горловину. Це на спинці. От то, таким же чином я в'язала і спереді. Одну частину переду я вже вив'язала і скіс, і додавання петель на проймі. І вже половину горловини вив'язала. Ось вона яка. Вона, звичайно, у мене глибша, ніж на спинці. І зараз на примірі вибачте, у мене примір виходить. Половинки плеча на передній часті мого джемпера я покажу, як я все це вив'язала. Звичайно, в мене тут нема нитки, бо я її обірвала ще тут, бо ці петлі в мене пішли в цю сторону, і коли я їх закрила, звичайно, обірвала нитку, вона мені вже була не потрібна. Зараз я приєднаю нитку і буду в'язати далі. Як завжди, звичайно, головне, щоб кількість петель було у нас однакове, що на спинці, що попереду, коли ми закриваємо горловину і петлі, щоб і плече, щоб потім у нас все зійшлося і не було ніяких перекосів. Серединку за один раз я закриваю 10 петель, тобто повністю я з однієї сторони 10 закрила, з другої, тобто тут буде 20 петель. Так, приєдную ниточку. Я гадаю, ті, хто в'язав хоч раз таким чином горловинку, плече, знає, якщо
перша петля була пров'язана, ви дійшли до кінця, прив'язали її, і потім починаєте закривати з цієї петлі, у вас тут така приступка виходить трошки вище. У мене цього нема. Ви бачите, воно все рівненько. Точно так же ж і на плечі. Все прив'язано нібито за один раз. Зараз я покажу, як я це роблю. Першу петлю я знімаю, я її не прив'язую, я її знімаю. Уже до другої я доєдную нитку, прив'язую її, тільки потім протягую через першу. Далі, це мені тут 10 петель треба закрити. Одну я вже закрила, другу я також прив'язую, протягую. Дві, три, закрила я 10 петель, у мене залишилось 7, це продовж вив'язування висоти пройми, я прив'яжу і зменшу ці петлі, щоб зробити заокруглення, щоб у мене пройма не була квадратом, а була заокруглення. Зараз я дов'яжу до того місця, де я буду робити прибавки на проймі. І я вам покажу, як я дов'язала. До краю у мене залишилося 2 петлі на спиці. З нижнього ряду справа від петлі я прив'язую додаткову петлю, потім саму петлю і виворотню прив'язую кромочну. Розвертаюсь і в'яжу в зворотньому боку, в зворотній бік. І так я дов'язала до петлі горловини. Ось одну я не дов'язую. Це я вже по зворотньому краю в'яжу, по виворотньому. Я розвертаю в'язання. І знов ця петля в мене вже прив'язана, бо я ж в'язала її в зворотні біки, вона вже прив'язана. Я протягую через останню петлю, прив'язану петлю, і за цей рахунок у мене нема тут таких виступів, які зазвичай бувають, коли прив'язуємо до кінця всі петлі. Так, 2-3 петлі я закриваю. У мене тут 7 петель. Спочатку я закрию по 3 петлі, а потім закрию одну петлю. У мене буде заокруглений виріз. Так, в'яжу в зворотньому бок. І так я буду в'язати до тих пір, поки я виповню свою програму, тобто закрию петлі горловини, потім прив'яжу рівно для того, щоб підняти її, зробити більш глибокою. І тим часом буду вив'язувати плече, додавати ще петлі, збільшувати, щоб у мене був такий нахил невеличкий. І тоді, як я вже зв'яжу до того часу, як у мене буде потреба закривати петлі плеча, я до вас повернуся і покажу, як я буду це робити. Ну, в принципі, я буду робити таким же чином, як я закриваю петлі на горлі, не дов'язуючи останню петлю, для того, щоб у мене не було зубчиків, коли я буду закривати ці петлі, щоб у мене було рівненьке плече. І потім я буду його зшивати. Так, буду продовжувати, не буду вам дуже набридати, бо мені зазвичай кажуть, що я дуже багато балакаю. Людям не подобається дуже такий довгий розговор. Так, все. Повернуся, коли буду закривати петлі плеча. Ось я вже закінчила вив'язувати пройму.
на достатню для мене висоту. І тепер буду закривати петлі плеча, тобто скос плеча. І для того, щоб в мене не було тут нерівності, я вам зараз покажу, як я це роблю. Ну, перший раз я не буду це робити. Зараз я закрию 19 петель. Потім я вам покажу, що я буду робити. Перша петля, вона тут не така важна, не така важлива. І нічим не впливає на рівність. Так, прив'язала, протягнула прив'язану петлю через першу, знову прив'язала, протягнула через попередню петлю, і так я закрию 19 петель. Закрила я 19 петель, і зараз я прив'яжу по виворотньому ряду до горловини. Потім повернуся, і далі зустрінемо. Так, в мене залишилася одна петля не прив'язана на спиці. Я розвертаюсь і через цю петлю протягую останню прив'язану. Для чого я це роблю? Для чого я не прив'язую останню петлю? Тому що якщо я її прив'яжу, у мене тут буде така некрасива нерівність. А я хочу, щоб в мене було рівненьке плече. Знову закриваю 19 петель. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що я роблю для того, щоб у мене не було нерівності. Я закрию повністю плече, тоді до вас повернуся. У мене на плече 54 петлі, і я їх розділила на 3 часті. І почергово їх закриваю. І в мене вийде скос, різниця між плечем біля горловини і од рукава 3 см. Це мені досить. У мене плечі не дуже покаті. І це мені досить для того, щоб у мене не було нерівності. Закінчила я вже плече. Закрила його всі петлі за 3 рази. У мене всього на плечі залишилося 54 петлі, і я поділила їх на 3, в мене вийшло по 19 петель на закриття кожного разу, і закрила. Ви бачите, що нема ступеньок, оце тут у мене одне закриття, тут друге, і це третє. Ступеньок у мене тут немає. Якби я закривала, як зазвичай, дов'язувала всі петлі, потім починала закривати, у мене була б ступенька. Тепер я зараз зішью плечі. Шивати я буду за петлі кромочні оці, які в мене вийшли за рахунок закриття. Це я буду робити гачком. Я забула вам сказати. За рахунок оцього скосу у мене різниця між оцим краєм і краєм біля горловини 3 см. Це для мене достатньо. І я гадаю, буде гарно виглядати, не буде ніяких зморшок. Тому що якщо закрити рівно, то під рукою будуть виникати зморшки, буде все збиратися, не гарно буде виглядати. Ну що ж, зшию, почну набирати петлі і покажу петлі для рукава і покажу, як я це роблю. Я вже зшила плечі. Зшивала я гачком, ну, таким чином. Ну, кінчики я ще не поховала, не позаховувала. Таким чином зв'язала гачком. Так виглядає з лиця. І один рукав я вже зв'язала. Зазвичай я парні деталі в'яжу одночасно методом Magic Loop. Але цього разу я вирішила протестувати спочатку на одному рукаві, а потім уже в'язати другий. І вважаю, що вірно поступила, тому що спочатку я набрала петлі невірно,
було мало петель і стягувалась пройма. Потім я додавила петлі, і у мене вийшов такий смугастий рукав. Зараз я вам покажу, як я набирала петлі з пройми. Три петлі я вже набрала і продовжую далі. З кромочної петлі одна петля, потім з другої кромочної друга петля і третя петля між петлями, якщо подивитися, той, хто в'яже, той знає, тут є така перетинка невеличка, я набираю третю петлю. Далі, знов з кромочної петлі одна петля, друга петля. Тобто я набираю дві петлі з кромочної, потім одну з перетинки між петлями. Ось тут одна, ось одна петля, ось друга. Ну, і показати якось неможливо, ви знаєте, де вона знаходиться. Якщо не знаєте, подивитесь. Її зразу видно і набираю третю петлю. Знову одна петля з кромочної, друга петля, третя петля з перетинки. І так наберу по проймі всі петлі. У мене це 84 петлі. Я вже прив'язала 7 рядків рукава. І тепер починаю зменшення. В кожному восьмому рядку я буду зменшувати петлі, завужувати рукав. З початку ряду я прив'язую 2 петлі разом з нахилом вправо. Далі в'яжу, як звичайно, до кінця. В кінці покажу, як прив'язую в кінці 2 петлі. В кінці ряду я зменшую таким чином. З нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не прив'язуючи. Першу з двох, які я буду прив'язувати разом, другу прив'язую лицевою. І потім цю петлю накидую на вже прив'язану. До речі, я забула сказати, що цю петлю я розвертаю, тому що я в'яжу класичними петлями, я її розвертаю таким чином, щоб вона виглядала як бабусина петля, щоб гарно вона лягала прив'язані. І таким чином я буду в'язати кожну смужку, роблячи по 3 зменшення. Отаким, отак воно буде виглядати у мене. Це зменшення. Ось дивіться. Раз, два, три. 3 зменшення я зробила. Після третього я замінюю колір, в'яжу опять 3 зменшення, міняю колір і так, доки я прив'яжу усі смужки. Сірою я теж прив'яжу 3 зменшення і потім перейду на гумку, прив'язуючи гумку вже і закінчуючи рукав. Буду в'язати, потім, коли вже буду переходити, верніше, коли я завершу прив'язувати смужки, перейду на гумку, тоді я до вас повернуся і покажу, що я буду робити далі. Горловину я оброблятиму кітльовкою. Раніше я уникала цього, бо не хотіла це робити іглою. Зараз хтось дуже геніальний вигадав новий метод і хочу сьогодні спробувати. Беру горловину виворотнім боком до себе і починаю. Да, спиці я взяла на розмір менше, ніж я в'язала все, весь джемпер. І починаю з петель закрити, з петель, які у мене виникли при закритті горловини, піднімати петлі на спицю. Таким чином
з кожної петельки одну петлю. І так по всій горловинці. З боку тут теж буде просто піднімати з кромочних петель. Зараз наберу всі петлі і до вас повернуся. Набрала я петлі по всій горловині і починаю в'язати лицевими петлями. Я зараз даже не знаю, скільки рядків я прив'яжу, тому що це я роблю перше. І коли закінчу, я вам потім скажу, скільки я прив'язала, скільки це буде в сантиметрах. Тому що, якщо ви будете робити, у вас можуть бути інші нитки, іншої товщини, інші спиці, і кількість рядків буде різною, ніж у мене. Прив'яжу, потім вам повернуся і розкажу, скільки ж у мене вийшло рядків і скільки це буде сантиметрів. Закінчила я рукав, прив'язала 17 рядків гумкою 2 на 2, потім перейшла на гумку 1 на 1, прив'язала 2 рядки гумку полою зі знятими петлями і закрила голкою. Я обіцяла вам показати, як це все я роблю, але вирішила, що це дуже темні нитки, ви все одно нічого не побачите, і тому я зв'язала отакий зразок. Зараз я вам покажу, як я переходжу на гумку 1 на 1. І тоді ви все побачите. Тут більш видно буде. І все зрозуміло. Як я буду переходити на гумку 1 на 1 з гумки 2 на 2. Ось у мене виворотня петля, ось лицьова. Я спочатку прив'язую лицьову петлю, не знімаючи, потім виворотню. І вони вже помінялися місцями. Ви можете міняти їх, як захочете. Я роблю завжди так. Потім лицьова, виворотня. Знов міняю лицьову і виворотню місцями, прив'язую їх, не знімаю зі спиці. Прив'язала. Знов лицьова, виворотня. Лицьова, виворотня. І вже в мене тут гумка 1 на 1. Так, до кінця я прив'яжу. Потім до вас повернуся. Тепер у мене тут гумка 1 на 1. Що я роблю далі? Далі я прив'язую гумку зі знятими петлями. Першу знімаю нитка за роботою. Другу прив'язую, це в мене виворотня. Лицьову знімаю нитка за роботою. Виворотню прив'язую. Лицьову знімаю нитка за роботою, виворотню прив'язую. І так до кінця другий рядок. Навпаки, лицьову прив'язую, виворотню знімаю, нитка перед роботою. Лицьову прив'язую, виворотню знімаю, нитка перед роботою. І так до кінця рядка. Як тільки я все це прив'яжу, я почну закривати петлі голкою. Тоді опять до вас повернуся. Прив'язала я два рядки полурізинкою, вже обрізала нитку і вставила в голку. Довжину нитки я залишаю, три рази обмотую своє в'язання. По прямій то воно, звісно, проще. А кругові ряди я таким чином обмотую. І обрізаю. В принципі, можна 2,5, але я завжди 3, що багато це немало. І починаю закривати петлі голкою. Я спочатку, тут у мене лицьова петля,
тут виворотня і слідуюча лицьова. Я лицьову петлю підхоплюю за задню стінку. Зараз покажу. Ось, за задню стінку вставляю і підхоплюю задню стіночку петлі. Бистро кажуть, довго виходить. Отак. Підхопила, витягла голку. Тепер підхоплюю передню стінку петлі. Далі. Ось у мене виворотня петля. Я таким чином підхоплюю передню стінку. На другій спиці у мене за лицьовою йде виворотня петля. Я передню стінку таким чином вивертаю. Отак. Все. Тепер далі я вже йду по кругу. Першу петлю знімаю, тобто підхоплюю задню стінку лицьової петлі, слідуючу через ізнаночну, через виворотню петлю перешагую, підхоплюю передню стінку лицьової петлі. Підтягую. Дуже не треба затягувати, бо тоді буде дуже тісне. Знов передню стінку підхоплюю виворотньої петлі, знімаю її, бо в мене вже задня стінка закріплена. Ззаді завожу голку і підхоплюю передню стінку виворотньої петлі. Так. Далі знову у мене лицьова петля. Завожу голку зверху вниз, тобто підхоплюю задню стіночку. Слідуюча лицьова петля – передню стінку. Прошиваю. Виворотня петля. Підхоплюю передню стінку, знімаю, заводю голку між виворотньою і лицьовою і підхоплюю передню стінку виворотньої петлі. Знов знімаю лицьову, підхоплюю задню стінку, слідуючу передня стінка. І таким чином поперемінно прив'язуючи, вірніше, прошиваючи петлі, я закриваю їх таким чином. Так, знов передня стінка виворотньою, між лицьовою і виворотньою завожу голку і підхоплюю передню стінку виворотньої. І так далі. Зараз закрию, дойду до цих двох петель, які я спочатку прошила, і тоді до вас повернуся. Ось у мене на спиці залишилось 4 петлі. 2 лицьові, 2 виворотні. Завожу лицьову петлю, підхоплюю задню стінку, у цій петлі підхоплюю передню стінку. Я гадаю, ви пам'ятаєте, що оці дві останні петлі я спочатку прошивала. В цій петлі я прошила задню стінку, в цій передню. Далі заходжу в виворотню петлю, прошиваю, вірніше, підхоплюю передню стінку, в другій петлі виворотні проходжу, підхоплюю
передню стінку. В першій задню, в другій передню. Тут лицева петля. Я прошиваю задню стінку і знімаю з спиці. Задню виворотню я теж знімаю, так, тому що вже всі стіночки тут закріплені. Все, залишилось заховати кінчик, і в мене вже фабричний край. Еластичний фабричний край. Я таким чином закриваю. Може, у вас виникне питання, чому я, коли прошиваю, багато дівчат одну стінку прошили, першу на спиці петлю знімають, потім знову її підхоплюють іголкою. Я не хочу потім її шукати, де вона і що. Мені так удобно. І я так завжди роблю. Якщо вам зручніше буде знімати петлю зі спиці, можете знімати. Це ниточка в мене ще залишилась. Багатенька я її відміряла. Ну, головне, що її хватило. Могло і не хватити. На виворотній стороні я заховаю нитку. І в мене вже готова гумка. Все. Все я вже зв'язала, зібрала докупи. Тепер мені треба обробити горловину. Горловину я вирішила обробляти кітлювкою. Раніше я уникала цього способу, бо не хотіла це робити голкою. Але тепер якась дуже геніальна людина вигадала інший спосіб за допомогою гачка. Я змінила спиці, взяла на розмір менше, ніж я в'язала сам джемпер. Потім з виворотного боку набрала петлі по горловині. В кожну петлю закриту по горловині я протягувала петлі, і таким чином у мене вийшла набрана горловинка. І прив'язала 8 рядків лицевою гладдю з виворотньої сторони. Тепер мені треба приступати до кетлювки. Кетлювку я буду робити за допомогою гачка. Ось моя нитка. Ось моя перша петля. В основанні під саму першу петлю цього рядка вставляю гачок таким чином, щоб петля, закрита петля на горловині була поверх гачка. Потім гачок вставляю в петлю на спиці, знімаю її, підхоплюю нитку, протягую через петлю. У мене тепер на гачку є петелька. Друга петля на горловині в основанні, саму першу петлю, першу петлю вставляю гачок. Знов-таки головна вимога, щоб петлі закритого краю горловини були зверху над гачком. Підхоплюю петлю на спиці. Вони не повинні бути перекрученими. За цим треба слідкувати. Протягиваю нитку через петлю. У мене дві петлі на гачку. Тепер другу петлю, яку я тільки що прив'язала, протягую через першу. Знову слідуючу петлю вставляю гачок. Ось знову таки, щоб петля закрита була зверху гачка. Знімаю петлю зі спиці і протягую нитку через нього. Протягую петлю через попередню. Таким чином я прокладую
немовби шов. Ось таким чином вона виглядає. З лицевої сторони знову під першу петлю гачок. Знімаю зі спиці, протягую нитку, протягую через попередню петлю. І таким чином я буду робити, доки не закрию усі петлі. Потім повернусь до вас і покажу, що в мене вийде. Залишилась остання петля. Прив'язую її таким же ж чином, як і всі інші. Знімаю, протягую. Петлю протягую через попередню петлю. І тепер мені треба завершити. У мене тут прогалина виходить. І тому я саму першу петлю, яку я кетлювала, вставляю зараз от таким чином. Дивлюсь, щоб попасти в петлю. Вставляю гачок, витягую петельку і все. Все в мене завершено. Протягую нитку, обрізаю її і виводжу на виріт. Отак у мене виглядає моя горловина. Сталося заховати кінчики, випрати джемпер. І тоді я до вас повернусь, покажу, як він виглядатиме вже повністю. Ну, ось. Готовий мій джемпер в стилі інтарсія або колорблок. Ну, мені він сподобався. Те, що я зв'язала, мені сподобалось. Не знаю, як вам. Я його вже випрала, вже приміряла. Ну, доволі таки непогано. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Якщо не сподобалось, теж пишіть, що вам не сподобалось, я буду виправлятися. На цьому я буду закінчувати відео. Таке довге воно в мене вийшло. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей. Пока-пока.